У співпраці з німецьким фондом GIZ у Саксанському районі бібліотеці філії номер 24 облаштовано простір розвитку та безпеки «Смайл». Із першими відвідувачами та вихователями нового сучасного дитячого хабу поспілкувався голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Ми турбуємось у тих, кому зараз важче за всіх. Це за наших дітей. І криворіжців, і переселенців, всіх. І от зараз ми реалізували ще один проєкт у співпраці з нашими партнерами з Німеччини. Ну, ми зробили ремонт, а вони дали техніку. І на базі однієї з наших бібліотек ми створили такий освітній простір, дружний для дитини. І діти з 6 до 12 років, хто сам, кого батьки приведуть, можуть тут декілька годин на день, хоч кожного дня, проводити час, з ними будуть займатися спеціально навчені люди, тут є все необхідно і тут дуже добре. Це зроблено на базі бібліотеки, я вже казав, фактично в інших містах бібліотеки позакривали, ми пішли іншим шляхом, ми перепрофілюємо, модернізовуємо бібліотеки, от в тому числі і з шляхом створення ось таких гарних для діток наших освітніх просторів. Бібліотека номер 24 здобула перемогу в проєкті створення освітніх дитячих хабів, просторів розвитку та безпеки, який проводить фонд GIZ за дорученням Федерального уряду Німеччини в рамках проєкту «Зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України». Заклад отримав сучасні меблі та техніку для комфортного перебування і розвитку дітей. Зокрема, це холодильник, електрочайник, мікрохвильова піч, ноутбук, зарядна станція, телевізор, портативна колонка та Wi-Fi роутер. Коштом міського бюджету було виконаний ремонт окремої кімнати для хабу. Ми створили тут таку собі зону релакса. Тут можна буде помалювати, розфарбувати, подивитися улюблені мультфільми, а також просто почитати, погортати книжку та поспілкуватися зі своїми друзями. Далі в читальному залі у нас більш така зона коворкінгу. Ми плануємо там організовувати майстер-класи, заходи. Також у нас є мультимедійне обладнання, яке допоможе нам більш якісно цю роботу проводити. Освітній хаб для дітей з криворізьких родин та внутрішніх переселенців працюватиме щодня, крім суботи та неділі. Подбали тут і про безпеку. Поряд з бібліотекою розташоване сертифіковане укриття. Живу неподалік від цієї бібліотеки та дуже враженим цим хабом. Тут є все, щоб розважатись та проводити час добре. Вже на наступному тижні на базі Палацу культури «Творчий» відкриється ще один освітній простір розвитку і безпеки для дітей. Ірко Ноненко, Максим Пономарьов. Цей день.